Кава як мистецтво. Вона тонізує, бадьорить, а ще надихає на творчість. У цьому на власному досвіді переконалася художниця Світлана Преображенська. І вже не вперше проводить для запоріжців майстер-клас з кавового живопису. Кафійна живопись схожа на акварельну живопись. Також розмішується тона з допомогою води і гама. Только тут как бы монохромная живопись считается, потому что один спектр от светло-желтого до темно-коричневого можно получить оттенки такие. Но это как бы теплые, приятные оттенки для человеческого глаза, которые вызывают комфорт, такой арт-релакс, еще и запах кофе приятный. Для малювання необхідна розчинна кава. Три чайні ложки розмішують 1-2 ложками гарячої води. З такою сумішю легко працювати. Можна витереть кисточкою до состояння білого, тобто його можна смити, цей кофе. Ну, використовується акварельна бумага, достатньо плотна, щоб вода не розрушила бумагу. І можна смити легко кисточкою тон, який не потрібен. Кавовий живопис викликає інтерес людей незалежно від віку, статі чи професійної підготовки. Да, мне как бы любопытно это стало. Я сам немножко пытаюсь рисовать дома, художественно увлекаюсь. И тут предложили мне такую хорошую идею – попробовать рисовать кофе. Мне понравилась и эта идея, и я пришел сюда. И мне интересно увидеть, что будет. Я рисую первый раз, не знаю, может быть, так как-то надо макать, и потом… Перед учасниками майстер-класу завдання – намалювати їжака. Працюють як самостійно, так і в парі. Ребенок у мене дуже любить рисувати акварельними красками, і гуашью, а кофе для неї – це була новость, ну, як, точно так же, як для мене. Ми захотіли посмотрети, як це делается, щоб вдома теж таким займатися. Вона у мене любить рисувати, поэтому… Для вас цей процес, як це розслаблення? Ну, звісно, да. Расслабление. Приятные эмоции, летний такой замечательный ежик расслабляет после тяжелого рабочего дня. А ще намальована власноруч картина може стати гарною прикрасою вашої оселі. Може бути, поставити в рамку її і куди-небудь повісити на стіну. Кавова техніка не потребує особливих знань чи навичок. Головне – натхнення та бажання творити. Собрались люди, которым интересно рисовать, и они с увлечением очень рисуют. У всех замечательные ежики получились. Улыбаются, даже кто-то там импровизирует по-своему, но у всех очень замечательные рисунки получаются. Марія Маракелян, Едгар Копитов, ТВ5.